За словами начальника з відділу забезпечення збереженості документів Хмельницького обласного архіву Олександра Войтовича, на сьогодні Державний архів Хмельниччини має найбільшу кількість документів серед усіх архівів України. В закладі зберігаються документи, вік яких понад 300 років. На сьогодні ми зберігаємо більше 2 мільйонів справ документів Національного архівного фонду в 2 спеціально збудованих приміщеннях. В Державному архіві створені всі умови для того, щоб дослідники почували себе комфортно. Ми працюємо над оцифруванням документів, над тим, щоб створити такі умови, коли документи зберігаються і не видаються оригінали, а видаються їх копії. В Державному архіві Хмельницької області є документи в цифровому форматі. За словами головної спеціалістки відділу використання інформаційних документів Галини Січак, дослідники у читальному залі закладу працюють саме з ними. Оцифровані документи в нас такі. Метричні книги реєстрації народжень, шлюбів, смертей, костелів Подільської губернії. Документи церков оцифровані частково, документи костелів оцифровані повністю. Начальниця відділу організаційно-аналітичної роботи Катерина Бурдувалі скаже, вони єдині в Україні, хто започаткував проєкт на краще забезпечення збереженості документів Національного архівного фонду. Ми зробили неймовірно, ми описали в культурі документи дуже старовинні і максимально зробили все для того, щоб документи Національного архівного фонду були описані і була сформована повністю уся управлінська документація, яка регламентує діяльність архівного підрозділу в закладах культури. За словами Катерини Бурдуваліс, окрім культурної галузі, оглядом були охоплені заклади охорони здоров'я та освіти. В усій області, в усіх районах були описані документи з 1944 року. Спершу, коли огляд був оголошений, всім було дуже страшно, і в першу чергу це було страшно директорам шкіл, тому що це дуже великий масив документів, які потрібно було сформувати, підшити, скартонувати і покласти на полиці в архівному підрозділі. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.